8:30 ранку знову до вашої уваги. Новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Мої вітання. На Широколанівському полігоні вчора вночі горів військовий намет. Повідомляється про одного загиблого та 7 постраждалих. Усі вони із 92-ї окремої механізованої бригади, яка нині на навчаннях перебуває під Миколаєвом. Серед ймовірних причин – загоряння, порушення правил пожежної безпеки самими військовими. Нині цей інцидент розслідує військова прокуратура. Ще вчора на цьому місці стояв намет, сьогодні згарище. Спалахнуло близько 4:00. У момент пожежі всередині перебували 15 військових. Один з них – Велі Шагалієв. Чоловік зміг одразу зорієнтуватись і допомогти товаришам. Ну, я проснувся від крика, що вона загорілася. Я очі відкрив, вже горить потолок. І я хотів взяти речі свої там і вибіжати. Ну, побачив, як Григоренко сослуживець. Он загорелся и побежал к выходу сразу. Здесь на выходе мы его положили, ну, я его сбил с ног, потушил. И когда уже поднимался, то второй же Комаров тоже бежал навстречу, но он тоже загорелся. Вот. Мы его накрыли, я сбили с ног, потушили. Намет доволі швидко охопило вогнем. До гасіння приєдналися і військові, які проживали поруч. Щоправда, самотужки нічого зробити не змогли. Тканина згоріла чи не миттєво. Проживаю через одну палатку, где-то примерно в 3:30-3:40, услышал крики о пожаре, прибыл сюда на место. Все попытки потушить пожар не увенчались успехом, потому что палатка сгорела буквально там считанные секунды. Тут, скорее всего, что присутствовал человеческий фактор. Человек то ли задремал, то ли вышел из палатки, огонь потух. И он, чтобы его распалить, ну так обычно используют газеты, мелкую щепку, там прочие дела. То есть, в принципе, ну, механизм отработан. Палаток, вы видите, много, и все топят. И, ну, так получилось, что сгорела эта палатка. Так, а он что человек, сделал? Он, скорее всего, что использовал какую-то легкозаймистую речовину. В результаті пожежі один боєць загинув, ще 7 зазнало опіків кінцівок та тулубу. Одного транспортували до Одеси, інші перебувають у Миколаївському військовому госпіталі. Один офіцер, молодший сержант і 5 солдатів. Доставлені з опіками тіла, загальний стан військовослужбовців задовільний, надається кваліфікована медична допомога. Слідчі дії на полігоні «Широкий лан» тривали протягом всього дня. До з'ясування причин виникнення вогню долучилися ВСП, поліція, представники Генерального штабу та командування сухопутних військ. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження. За статтею 412, частина 2 Кримінального кодексу України, необережне знищення або пошкодження військового майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах. Адже за попередньою версією причиною виникнення вогню було саме необережне поводження з паливно-мастильними матеріалами. Наразі тривають слідчі дії, зокрема за участю та підпроцесуальним керівництвом військової прокуратури Миколаївського гарнізону та орган досудового розслідування Миколаївський відділ поліції. Проводяться першочергові слідчі дії, допитуються свідки, допитуються потерпілі та планується призначення низку експертиз для встановлення причини виникнення пожежі. Слідчі дії триватимуть і надалі. Залишки печі та намету, де сталося загоряння, вилучені та проводиться експертиза. Службове розслідування проводжу я особисто. Проходять опитування особового складу, проходить опитування очевидців. Думаю, що на протязі 2 тижнів ми його закриємо, тому що треба дочекатися експертизи Служби пожежної безпеки та експертизи Національної поліції України щодо печок. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до більш приємної події, яка сталася в Миколаєві, а саме в Миколаївському зоопарку. Вчора вранці, після 4-місячного перебування в барлозі, біла ведмедиця Зефірка вивела у вольєр свого малюка. Про це повідомив директор зоопарку Володимир Топчий на своїй сторінці у Фейсбук. Це один з 5 білих ведмежат, що народилися в цьому році в зоопарках всього світу. Хто він, хлопчик або дівчинка, співробітники зоопарку ще не знають. Ой, ой, ой.
І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.